У Луцьку на базі спорткомплексу обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні відбувся турнір із таеквондо – Кубок Люберта. Хто став переможцем змагань, дізнавалися наші кореспонденти. Цього року учасниками турніру з таеквондо «Кубок Люберта» стали 70-ків спортсменів. Більшість – луцькі школярі. Перед змаганнями, що відбулись у залі спорткомплексу обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні, розминалися старші й молодші спортсмени. Серед них – декілька дівчат. Зокрема, третьокласниця Олександра Мороз. Мене привела на таеквондо мама. Я вже займаюся рік, мені 8 років. Чи є ще дівчатка в тебе, друзі, чи тільки хлопчики? Хлопці. Ми ходили, займалися танцями. Нам не вистачило партнерів, так як хлопчиків зараз мало, тому що вони, напевне, всі повтікали на таеквондо. От, ми прийшли, тому що таеквондо там поєднується і танці, і якби гімнастика, все. І от з першого дня ми прийшли, і їй сподобалося. Вона стала перлинкою в цій команді, тому що вона одна дівчинка. От. І дуже нам повпливало те, що ми бачили сюжет, як я дивилася про те, як ото дівчата побили дівчинку. От. І ми вирішили, що для дівчинки це є дуже важливо займатися в плані самозахисту. І це є тренування, це є дихання, це є зарядка. А дівчинкам дуже важливо займатися спортом, тримати себе у формі. Володарем Кубка Люберта стала команда Луцької ЗОШ номер 15. Журі оцінювало і виступи у командному тулі. Переможцями у цьому виді змагань також стали спортсмени 15-ї школи. Друге місце вибороли їх суперники з НВК номер 7. У трійці кращих і команда навчально-виховного комплексу номер 24 на чолі із капітаном Зориславом Усіком. Я вже 4 рази ходив на Кубок Люберта. Цей турнір, на якому ми зараз знаходимося, декілька разів їздив в інше місто і здавав на поясах. Мені подобається, бо я тут можна виграти якісь нагороди, можна займатися, ти не стомлюєшся. І коли я ходив в садочок, то я більше захворював, а коли я вже перейшов в школу, ходив на тренуванні, то я вже менше хворію. Підготовка спортсменів і організація змагань – цю роботу взяла на себе насамперед Волинська федерація таеквондо, яку очолює Олександр Кінах. В цьому році ми в слідуючому форматі проходимо. Луцькі школи, кожна луцька школа виступає окремою командою, яка набирає певну кількість балів. Плюс Нововолинська, Рожище так само виступають окремими командами. По загальному заліку підбиваємо кількість очків, набраних командами, і визначаємо переможця Кубка Люберта. Тобто в трьох дисциплінах кожен учасник може вибороти три місця – перше, друге, третє, любі, які він тільки зможе – в трьох дисциплінах. Взагалі на чемпіонати світу і Європи учасник, от я їздив, виступав, я міг виступати в 5-6 дисциплінах. Тобто не тільки один спарінг, а багато дисциплін. В такому плані, якби таеквондо, вважається, що ти повинен бути різноправно підготовлений для того, щоб достойно виступити.